Ще у 2014 році ми вперше заговорили про те, що найкрутіші укрдиверсанти працюють в, умовно кажучи, кремлівському відділі кадрів. І суть їхніх диверсій нескладно описати. Справа в тому, що, незважаючи на досить велику кількість колаборантів, особами російської весни системно обирали виняткових дегенератів. Чого вартий тільки Дід Мороз Паша Губарів? Я носитель мислі великой, не могу умереть. Курячий маршал Саня Захарченко. Моя прабабушка пройшла Бухенвальд, а свідцем в Рейкявік. Або всіма улюблений Плотва, який роками відсиджувався у пункті контролю за Біляшами. Зараз паузу зробимо. І не варто говорити, що Путін та компанія ставили відділу кадрів завдання вибрати певних самородків з народу. Кремлю не потрібні були дуже розумні кадри. Того ж Дрьомова та Мозгового за ось таку критику бояр ліквідували буквально одразу. Сьогодні ми хочемо звернутися до світової спільності і лично до Володимира Володимировича Путіна і розказати, що відбувається зараз в так називаємій Луганській Народній Республіці. Ваші ставленники, господин Плотницький, ворують кожен день состави з углем. Лично я сьогодні насчитав 164. До яких пор? Какие-то плотницькі, жиди непонятні будуть нас обворовувати. А ось тупі і покірні кермували досить довго. Щоправда, у цій тактиці був і очевидний мінус. Дегенерати при владі своїми перлами раз у раз знеславлювали увесь руський мір. Наше воїнське з'єднання готове взяти штурмом Київ. Не треба його пройти, взяти Британію всю як такову. Обов'язково будемо продавати їзди особливо в Турцію, кроме дура. Про геніальні умовиводи Сані Захарченко можна робити окремий сюжет. А регулярні шоу «Плотви» на зборах, прості господі міністру, прикрасили будь-яку кулінарну програму. Береться пол-літра молока, банка згущенки, ну і, якщо там пожелання, одно або два яйця, от вам мороженое. Вам сказати собістоїмость, куди діваються всі потрошка, куди діваються огузки. І коли за кілька років ФСБшники вирішили прибрати цих двох гавріків, чогось подумали, що в Росії нарешті зробили висновки. І тепер ідейних почнуть призначати трохи іншого інтелектуального рівня. Та як добре, що диверсанти з відділу кадрів знов не підвели. Чого лише вартий ось цей шахрай з МММ, улюбленець Льоні Голубкова. Що нам дає МММ? МММ, в першу чергу, дає свободу. Та все ж найкраща диверсія сталася вже після окупації Херсонської області. Ми не знаємо, хто конкретно зробив ставку на Сальдо і Стрімоусова, але цей герой 100% заслуговує на величезну грамоту і премію від СБУ. Міністерство оборони Російської Федерації допустило велике кількість ошибок. Ми все це розуміємо. На місці би міністра оборони, який допустив до такого положення діл, просто мог би, як офіцер, застрелитися. Ну, знаєте, слово офіцер для многих – це непонятне слово. І тут без жодних перебільшень, адже ніщо так не просаджує і без того напівмертву ідею, як очевидні фріки на чолі. Просто згадайте будь-який ефір із Стрімоусовим. Там для повного блекджеку смішному не вистачало хіба що карбід до рота покласти. Запам'ятайте, вороги – наш тактичний прийом. Коли ми відступаємо, це значить, ми вперед йдемо. Ну а коли цей титан думки при повній залі народу порівняв Херсонську область, цитата, з проміжністю. Ми з вами, як не странно, проміжуток. Или проміжність, якщо угодно, да? Стало очевидно, подібна кадрова політика гарантовано відгукнеться руському міру. Стрімоусов і Сальдо настільки зашкварки, що набагато більше відштовхують, ніж притягують. І похитнулось усе навіть швидше, ніж ми очікували, адже забіг чмоні з Херсону та всього правого берега Херсонської області був пов'язаний, зокрема, із феноменально низькою підтримкою місцевого населення. Багато ждунів скаржаться вже зараз на ефірах кремлівські пропагандісти. Є така предварительна, скажімо, інформація, що в Херсонській області таких ждунів більше всього. Коли їх затримують, то ви ніколи не скажете, що вони ждуни, що вони не наші. Вони дуже ловко, вони отримують російські паспорта, а самі з-під тяжка ждуть, де би, извините, мене нагадити. Тому боротьба йде жорстка, і вона буде продовжатися ще якесь час, я думаю, достатньо в обозримому майбутньому. А долети його одразу не вдасться. А ще скаржаться вчителі вже з лівого берега, які погодились на роботу з окупантами.
Мовляв, у школах страшний кадровий недобір. Вчити дітей банально нема кому. Основная проблема сейчас, которая есть в Олешкинском доме-интернате, это отсутствие образования. Сейчас нет еще педагогов, которые могли бы обучать этих детей. А ті колаборанти, які за гроші погоджуються промивати міські малечі, постійно стикаються з погрозами. Все прекрасно понимают, какое отношение к учителям, особенно в прифронтовой зоне, которые пошли на сотрудничество, какой травле они подвергаются. И это есть проблема. Когда, извините меня, директор учебного учреждения вешается похоронный венок на забор. И тут бы Росії визнать очевидне, силою не будеш милий. Однак бачили б ви, наскільки убогі відмазки ліплять місцеві бояри, щоб хоч якось виправдати ненависть до Росії в регіоні. В своє время, після Великої Отечественної війни, Херсонська область, Николаївська, частично Одеська, людей не хватало і переселяли людей из Западной Украины. А у них свой менталитет, они были уже заложены на борьбу против. Виявляється, друзі, низька підтримка русского мира в Херсонской области пов'язана з бендеровцами, яких нібито сюди переселяли одразу після Другої світової війни. Мовляв, підступні западенці багато років плекали образу, а після розвалу Радянського Союзу почали вчити поганому місцевих дітей. Они ждали все, когда же им дадут возможность поиздеваться над, как они там говорили, южными и восточными регионами. Вот эти вот переселенцы, они являются фундаментом вот этих ждунов. Якби Сальдо мав хоча б трохи мізків, а не отой майонезний соус в голові, він би порахував, що приховувати злобу щонайменше 45 років злегка проблематично. Та й за незалежної України вже за часів вічно легітимного Віктора. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. Особисто Сальдо чи то вибирали, чи то по-пацанськи призначали мером Херсона. Причому неодноразово. Тобто він мав усі важелі і в питаннях освіти, і щоб підняти рівень ЖКГ. Але ви не повірите, і тут винними виявились бендеруці. Змушували бідного Януковича гроші у Херсона забирати і Львову віддавати. Куди тільки Азаров дивився? Да, український режим как бы оставлял это все на вторичном финансировании. И большей частью средства шли в западные регионы. И даже когда вот в последнее время какой-то период была власть наша, когда был президентом Янукович, все равно большая часть средств бюджетних, она шла на развитие западных областей. Саме тому, певно, під час втечі на лівий берег Росія і вивозила з Херсону навіть автобуси та машини швидкої допомоги. Однак знаєте, чим все ж корисні для Кремля болдери типа Сальдо? Такій публіці начхать на власну репутацію. І якщо треба безбожно брехати, то для Сальдо це не проблема. Вони вже роблять все те, щоб выйти из города таким образом, еще и размародерить его и растратить все те ценности, которые там есть. Ну вот у меня есть информация, что они начали вывозить какие-то там ценности. Виявляється, Херсон гарбували не росіяни перед виходом НІТ, а українці після того, як вже увійшли в місто. От 30 років не грабували, а тут наче з ланцюга зірвались. Та називати біле чорним – то улюблена фішка кремлівської пропаганди. І зараз ви почуєте ще один бенефіс цинізму, від якого важко втриматися. Щоб не поцілити чимось важким – в екран. Вольно було нам оставляти Херсон. І зараз тяжело об этом думати, тому що Херсон постепенно київський режим превращає в безлюдний город. Болить душа, розумієте, у колаборанта, що Херсон на безлюдне місто перетворюється. Люди повертаються і знову їдуть. Не хочуть, коротше, там жити. Там людей мало, все менше і менше залишається. Хоча, вроді, як повертаються, але потім знову уїжджають. Ну і от як їх після такого блискавкою прямо на місці не прибиває, а? А може, Додік, проблема в тому, що ви авіабомбами та артилерією мешканцям Херсона голови підняти не даєте? Може, нагадати знищені гіпермаркети з людьми всередині? Нагадати обстріли пунктів видачі гуманітарної допомоги? Под удар попал единственный работающий в Херсоне строительный гипермаркет. По предварительным данным прокуратуры области, Россия стреляла из артиллерии. Тобто вранці ти бомбиш людей, вбиваєш невинних, а ввечері перед камерами корчиш із себе незайманку. Типовий путінський упір. Херсон постепенно, київський режим превращає
в безлюдний город. Втім, ненависть Сальдо до жителів Херсона та самого міста не складно пояснити. Справа в тому, що саме через Херсон смішний колаборант вже дуже скоро отримає ярличок балабола прямо на лоба. Зараз ми вам нагадаємо браваду річної давнини. Ну, на сьогоднішній день я можу сказати одно, що тепер близок час освобождення Херсона. І я могу с уверенностью говорить о том, что оккупанты, которые сейчас в Херсоне орудуют, пока что еще орудуют, они готовятся, они уже знают это, они уже это чувствуют. Почалося все з того, що фактично одразу після втечі з правого берега Херсонської області Сальдо анонсував контрнаступ. Мовляв, ВСУ усвідомлюють, що приречені і вже збирають манатки. Раз они собираются вывозить раритеты, то они, значит, готовятся к выходу. Поэтому давайте немножко подождем, вернемся в Херсон. Ладна публіка від таких інсайдів, плескаючи в долоні, ловила миттєвий оргазм. Однак час минав, а обіцянки Сальдо чомусь не збувалися. Незручні питання напрошувались самі собою. Але смішний, певно, вирішив зіграти на випередження і терміново переніс перемогу. Мовляв, брать тільки все буде, а 2023 рік стане роком, прості господі, визволення Херсона. Ну, не так давно вами было анонсировано, что 2023 год станет возвращением в Херсон, и мы в это свято верим. Так и хочется уточнить, то что там жалюгидный? На тебе чекать? Просто тут обмаль часу уже залишилось. Рекомендуем залазить на той самый танк, на якому Скабєєва зібралась по кризі Дніпро форсувати. А лед когда на Дніпре встает? А все зависит от... о прошлом. Все зависит от того, какая зима будет. Вот какая зима. Вполне возможно, что она будет гораздо более суровая, чем предыдущая. Мы в этой связи, когда лед встанет, тоже должны же пойти в выступление? Вполне возможно. Это же проще, вполне чем возможно. Когда он не встал. Безусловно. Але Сальдо, звичайно, нічого подібного не робитиме, бо у таких, як він, персонажів задачка лише одна. Озвучувати найбезглуздіші версії та ідеї, говорить те, що посоромляться сказати навіть зашкварені пропагандісти. І якщо Стремоусов у ролі придворного дурника виглядав ще по-божому... Запомните, враги – наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем. То Сальдо щоразу хочеться викликати швидку допомогу, хоча б тому, що неправильно примусово не лікувати людину, яка всерйоз вірить, що перефарбувавши Шедо у шторм, можна видати його за російську ракету. А я-то знаю, що режим Зеленського готовить удар по базам, які знаходяться в Польщі. И хочет это преподнести. Сейчас они переделывают ракеты дальнего действия, которые им натовцы дали, специально наносят на них российскую маркировку для того, чтобы ударить по Польше и таким образом потом обвинить Россию. И это снова ж таки про рівень тих, кого кремлевский відділ кадров за вуха тягне из грязи у князі. Ну а с іншого боку, особисто ми двома руками саме за таку кадрову політику. Боже, якби в лідерах там були справді розумні і сильні колаборанти, Україні було б набагато складніше. А тому навіть не думайте, там Сальдо до Стремоусова на нараду відправлять. Йому ще лівий берег зливать. Ну а поки банкуй, діду, а ми ж посміємось.